Це жах, а? Йо-моё. Фу, ёпарці ти. Але, бачите, виходить більш-менш. Просто капець виходить. Це вам ґрунт. Доброго дня, шановні українські аграрії. Хтось запитував, як обробляєте піски. Ну, в даному випадку ми запустили два хоштайгера. Вон один, ось другий. Десь на глибину лапи до 30 повинні йти. Принаймні, диски десь 25. Ну, така історія. Ну, от і ось 30 сантиметрів. Якби по лапі 30, а так диски там до 25, 23, 24. Ну, таке. Робить, як наче бетон, бачите, позаливали. Ну, життя таке. Рік такий тяжкий. Ой, йомай, гляньте, що твориться. Просто як цей. Будівельний пісок, але це людські паї, як кажуть, таке, що є, що є. Так що тримайтесь, успіх вам. Важкувато пісок повиряти. Ну, без обробітку, з обробітком, бачите, взагалі, блін. Ну. Двадцять п'ять. Ну, лапи десь до 30, так що такі береги.